Коли ми розробляємо дизайн, рано чи пізно постає питання. Чекайте, якщо люди будуть сюди заходити з різних девайсів, то що, я маю малювати дизайн не тільки під стандартний екран комп'ютеру 1280 або 1440 пікселів, а ще й на мобільний, планшет, більш великий екран? А ви знали, що існує 24 тисячі пристроїв на Android? Не поспішайте хопатися за голову, давайте розберемося! Я Надя, і це мій канал UX-тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Ця страшна діаграма показує найпоширенішу роздільну здатність дисплеїв, якими ми користуємось. Не вдаючись в крайності, можемо зобразити розміри дисплеїв як лінію – від нуля до безкінечності. Та розділити її на відрізки, що означатимуть, звідки починається ширина того чи іншого девайсу. Нас цікавить саме ширина, а не довжина, тому що від неї безпосередньо впливає перестройка лейауту. Подивимось, наприклад, на роздільну здатність айфонів. Бачимо велику кількість різних розмірів, причому деякі айфони однакові за шириною та різні за довжиною. Так як ширина нас цікавить більше, бо контент може скролитись, ми можемо виділити окремо ряд ширин. Як бачимо, найменша ширина – 320. Їй відповідають айфони від 1 до 5 та SE. Найбільша ширина – 430, що якраз входить в проміжок мобільних портретної орієнтації. Ширина телефонів Landscape може бути набагато більше, ніж 768 пікселів. Але саме з цієї цифри починаються планшети. Між планшетами та десктопами розміри теж дещо розмиті. Тому беремо середню – 992. І далі робимо засічки найбільш поширених ширин вже десктопів. Ці точки, де закінчується ширина одного девайсу та починається іншого, називаються брекпоінтами, або в перекладі – точками зупину. Брекпоінти в CSS реалізують за допомогою медіа-запитів або медіа-кверіс. Пишеться це так. Цей код нам каже, що інтерфейс буде таким при мінімальній ширині 768, тобто від цієї цифри і вище без обмежень. Або можна задати мінімальну та максимальну ширину, як тут, від 768 до 959 пікселів. При розробці дизайну під веб нам потрібно продумувати, як буде виглядати лейаут на кожному з брейкпоінтів. Тому що інакше ми ризикуємо зробити неякісну верстку, де щось попливе, зламається і буде виглядати жахливо. Особливо це стосується менших девайсів. Брейкпоінти можуть бути не обов'язково такими, як на картинці. Існує декілька підходів їх визначення. Перший підход – розробка дизайну під 4 групи пристроїв. Мобільний телефон, планшет, ноутбук і настільний комп'ютер. Якраз те, що ми вже бачили. Другий підход – використання брейкпоінтів популярних CSS-фреймворків, якими користуються наші розробники. Ось, наприклад, Bootstrap, Foundation, Material. Третій – базується на аналітиці, де ми можемо подивитись, з яких пристроїв, якої роздільної здатності заходять наші відвідувачі. Йдемо в Google Analytics, в Reports, Tech Overview, View Platform Devices. Тут ми бачимо девайси, з яких заходять на сайт. І додаємо роздільну здатність – Screen Resolution. У відсотках відсортована кількість користувачів, що заходять з екранів певної роздільної здатності. Відповідно до цих відсотків можемо зробити брейкпоінти по найбільш повторюваним ширинам екранів. Та четвертий підход – використання найбільш поширених брейкпоінтів за останні роки згідно з відкритою статистикою. Давайте подивимось, які брейкпоінти використовують конструктори сайтів на прикладі Webflow. Стандартна ширина екрану тут 1644. З 991 до 768 починається планшет. Далі телефон в ландскейпі і в портреті. Найменша ширина теж 320. Можна також додати додаткові брейкпоінти для десктопа. Останній тут 1920 і вище. При розробці дизайну під веб не забувайте продумувати, яким чином буде перебудовуватись лейаут для різних девайсів, як буде змінюватись розмір шрифтів та кнопок.
Якщо ви хочете дізнатися більше про дизайн, підписуйтеся на мій канал, жміть на колокольчик, щоб нічого не пропустити.